вчаться бути сильними та наполегливими дівчата та хлопці, які обрали для себе карате. Сьогодні в нашій студії тренер, який знає, чим відрізняється один вид карате від іншого, їх дуже багато на сьогодні. Будемо говорити саме про цей вид карате. Це Євген Шпак, тренер Дніпровської федерації карате до Кіокушинкай. І ми дякуємо, що ви сьогодні з нами, що будете нам давати можливість розгледіти, роздивитися, чим же цей вид карате відрізняється від інших, і як карате може розвивати дітей, хлопчиків та дівчаток, бо у вас багато ваших учнів, і ми про це сьогодні будемо говорити. Отож, пане Євгене, розкажіть, будь ласка, чим же цей вид карате відрізняється від інших? Доброго дня. Дивіться, по-перше, кіокушинкай карате – це повноконтактне карате. Тобто це не про те, що обозначення ударів, так, а це повноцінний бій, повноцінний спаринг, де наносяться удари в тіло суперника. І виховує карате не тільки спортивну складову, так, дітей, але їх і духовну, і їх навчає і розвиває. Тому карате – це той вид діяльності спортивної, який саме заточений під всебічний розвиток дитини. Наш вид карате – це фінікс карате до кіокушинкай. Він заточений під те, що розвивати дитину повноцінно, ще й духовно. Тобто це не тільки про спорт, так, але і про те, що дитина повинна навчатися, розвивати свої фізичні, розумові якості для того, щоб досягти якоїсь поставленої перед собою мети. Угу. Тобто карате має філософію, і якраз той філософський зміст ви даєте дітям з самого початку. Коли вони починають вступати вже в спаринги, в якому віці? В спаринги починають діти вступати майже з самого початку тренувань. Взагалі, цікава історія про те, що дітям дуже подобаються дні спарингів саме. Але вони не прагнуть для того, щоб просто от вийти і подратися, так? Побитися з іншими дітьми. Ні, завжди йде підштовхування дітей до того, що повинна бути взаємоповага. Так, ми повинні в будь-якому разі свого суперника поважати, свого опонента, суперника, свого товариша. Тому що, ну, зачасту спаринги відбуваються, якщо на тренуванні, це з тими ж дітьми, з якими вони завжди тренуються. Тому повага повинна бути однозначно. І також і на змаганнях. Коли виходить дитина битися проти свого суперника, вона повинна його поважати. Не дивлячись на те, що суперник може бути більшим або меншим трошки. Звичайно, завжди підбирається вага, так, тобто вага, вік – це однозначно. Але в будь-якому разі ми вчимо поваги і розуміння того, що кожна людина, вона достойна для того, щоб битися і змагатися. Угу. А все ж карате, і особливо кіокушинкай, це справді такий вид спорту, де потрібно розуміти, що саме відбувається тут і зараз, не пропустити удар, тому що потім болісно буде. Це той вид спорту, коли ви розумієте, що є майбутнє, у вас є можливість для розвитку, і ви від початку можете отримати найвищий результат. Ось розкажіть, будь ласка, як у Дніпрі, як у Дніпрі взагалі розвивається цей вид спорту? Чи їздите ви, наприклад, в Японію на змагання? Чи є такі можливості привозити сюди ось ваших партнерів, які знаходяться в інших країнах, щоб вони теж допомагали дітям розвиватися? Це ж, якщо ми говоримо про витоки, вже як мистецтво говоримо, як філософію, не просто як вид спорту. Дивіться, про витоки карате, ну так, карате – це японський бойовий вид мистецтва, але спочатку започатковувався він в Китаї, вже з Китаю він перекочував на острів Окінаву, з Окінави вже перейшов до Японії. Так? В Японію, звичайно, тобто, якщо є бажання, є можливості у дітей, у батьків, так, кудись поїхати, дізнатися щось нове. Звичайно, є можливість для того, щоб поїхати там теж в Японію, в Сполучені Штати Америки, у нас є там осередок. Звичайно, ми контактуємо, постійно на контакті знаходимося. Наприклад, в нашій федерації є контакти з Сполученими Штатами Америки, ми з ними контактуємо. І як вони до нас приїжджали, навіть були у нас збори, напевно, років
7 назад або 5 назад вони приїжджали до нас, до Києва. У нас в Києві відбувалися збори. Зараз збори також відбуваються. Ми організовуємо спортивні табори і на морі. На Азовському морі спортивні табори організовували, на Чорному морі організовували. Ну, цього року, мабуть, цього року складно. Звичайно. Минулого року також, звичайно, ні. Але по можливості це все організовується, відбувається. Зараз змагання навіть почастішали, тобто зараз ми приймаємо участь уже більше в змаганнях, більше організовується зборів, навчально-тренувальних зборів там, на 1-2 дні. Ну, більше це по місцю розвивається. Але якщо є можливість і нам дають добро на те, щоб організувати якісь певні збори або табір, звичайно, це робиться, і діти з задоволенням відвідують їх. Тобто це може бути на 2-3 дні. Бувало таке, що на тиждень збиралися, тренувалися, і вночі прокидалися, тренувалися. Тобто це дійсно круто. Чи дівчатка ходять займатися таким видом спорту разом з хлопцями? Скажу вам чесно, що на сьогоднішній день, мабуть, дівчатка більш віддані видам спорту, ну, навіть не кажучи про карате зараз, більш віддані спортивним видам діяльності, ніж хлопці. Чому? Дівчата, от вони з таким бажанням займаються і тренуються, вони все впитують і намагаються, вони навіть жорсткіші навіть бувають в поєдинках, ніж хлопці. І це не навіть зараз, це бувають такі випадки, навіть з прикладів можу привести. Колись давно ще я тренувався, і в нас була дівчинка, от її на турнірах всі боялися, тому що, ну, це просто машина. Велика? Ні, вона худенька, невеличка, так, але, ну, просто машина. А, Євгене, а від чого то залежить? От таке прагнення, от таке бажання бути кращою чи кращим у цьому виді спорту? Я думаю, що це бажання залежить в першу чергу від батьків, наскільки вони спрямовують дитину, наскільки вони підтримують дитину в цих прагненнях, від самої дитини, від рис її характеру, тому що є діти, котрі по характеру своєму, вони більш такі спокійні, врівноважені, є більш активні. Але не сказати, що спокійна, врівноважена дитина на змаганнях буде такою ж. Це зачасту це навіть буде більш така, знаєте, жорстка в бою дитина. А в звичайному житті це буде взагалі спокійне дитя. А як ви відбираєте на турніри, на змагання своїх підопічних? І чи дивитесь ви, що хтось готовий, а комусь, можливо, ще треба потренуватися? Ну, дивіться, в ситуаціях такого прям відбору на змагання немає. Тому що коли тільки починає дитина займатися, в неї в самої є бажання відвідувати якісь змагання, так, щоб позмагатися з кимось, спробувати свої сили, то зачасту в таких випадках я, наприклад, допускаю, ну, у нас, коли відбуваються змагання, наприклад, там білі пояси, так, це новачки. Є розділ новачки, і новачки, вони змагаються тільки з новачками. Тобто ніхто не поставить дитину з білим поясом, яка тільки займається другий тиждень, з дитиною, котра прозаймалася там вже 2-3 роки. Ну, звичайно, це не є нормальним. А в даній ситуації, тобто новачки з новачками, ми дивимося, як тренери також дивляться, оцінюють, як дитина себе поводить, не боїться вона. Є діти, котрі бояться, так, наприклад, спарингів. Вони приходять, вони першим часом бояться. Але з цим всім треба працювати і дитину навчати, тому що не потрібно боятися. З тобою, ну, якби, це спортивний спаринг, з тобою нічого страшного не станеться. Ти повинна пробувати і боротися зі своїм страхом. Uh-huh. Тому що наша федерація Кіокушин карате, в нас є приставочка «Фінікс», так? Я вже про це сказав. От ця приставочка «Фінікс», це, якщо знаєте, це є міфологічна птах, міфічний Фенікс, так? Вона в своєму пламені вона згорає, а потім відроджується зі свого попелу. От наше карате, воно і навчає, це і є філософія карате, вона навчає всі свої страхи, всі свої боязні, всі свої якісь недоліки спалювати в власному попелі, в власному вогнищі, так? Ну, у нас в кожного в серці ж так вогонь палає. І за допомогою цього перероджуватися і ставати сильнішим. Тобто кожен раз, коли ви згораєте, ви становитесь сильнішим, ви відроджуєтесь зі свого попелу.
Пане Євгене, а що вас привело займатися цим видом спорту? Ну, все ж, мабуть, вибір був в дитинстві, чи це сталося вже в старшому віці? Ні, в мене вибір був в дитинстві. Я сам з міста Марганець, і ми в дитинстві мене дідусь привів на карате. І от привів, це відбулося в другому класі. І от з другого класу я і почав займатися, і так і не кидав. Так, потім було навчання, так, приїзд там в Дніпро, навчання в університеті. Але карате, воно таке, знаєте, це як друга твоя ще одна сім'я. Тобто ти прийшов і... Так, бувають моменти, хтось кидає, хтось ще щось, хтось займається ще якимось видом спорту. Але все одно, в кінці кінців, ти повертаєшся до своїх істоків. Так? Тобто ти повертаєшся туди, звідки ти почав. Ти повертаєшся до того ж карате і повертаєшся, і ти намагаєшся його розвивати, вкладати в нього свої сили. І коли діти займаються і стараються, тебе це надихає ще більше. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А до яких вершин ви дійшли? Ви отримали вже який дан там, чи ось до чого? І до чого ще хочете дійти далі? Я, ну, якби неодноразовий учасник турнірів всеукраїнських, чемпіонату України, призер неодноразовий. Зараз маю перший дан. В планах, звичайно, розвиватися, але я вважаю, що треба, наприклад, наступні дани отримувати. Для того, щоб отримувати наступні дані, в тебе повинні бути гарні досягнення в твоїх учнів. Це, мені здається, найголовніший показник того, що тренер чогось вартий. Так? Тобто, якщо учні, я бачу, що розвиваються, йдуть вперед, тоді я можу розвиватися і йти вперед. Тобто, мене, я мотивую їх, вони мотивують мене. Отак. Це дуже добре, коли тренер розвивається і тренер бере участь у змаганнях, і ваші учні тільки таким чином зможуть побачити, як потрібно йти. Вашим прикладом вони живуть і бачать, що ви для цього робите. Скільки годин на день тренують ваші заняття? Заняття у нас проходять... Ваші особисто. А, мої особисто. Так. Мої особисто, ну, наприклад, я тренуюсь кожного дня, намагаюся тренуватись кожного дня. Звичайно, це не завжди виходить. В процесі тренування з дітьми також намагаюся тренуватися. Я вважаю, взагалі це за потрібне, що тренер не повинен стояти і просто вказувати, ти махни ногою, ти махни рукою. Тренер повинен завжди бути в формі, він повинен тренуватися з дітьми і своїм прикладом демонструвати їм, що навіть якщо ти тренер, ти не повинен стояти просто осторонь. Взагалі, в день намагаюсь годинку-дві приділити тренуванням, звичайно. А ви про ту дівчину розповідали, все ж ніяк мене з голови вона не виходить. А вона з хлопцями в спарингу ставала? Ні, ні, дівчатка, окремо, звичайно. Окремо. На змаганнях дівчатка – це окремі категорії завжди. А в боях вже, от, наприклад, на тренуванні, звичайно, дівчинка може стати в бій з хлопчиком і битися з ним. І, ну, немає такої великої різниці, я вам скажу. Дівчата б'ються добре, хлопці б'ються добре. Ну, тобто, всі стараються, всі молодці. Якщо ви маленький, худенький, якщо ви розумієте, що перед вами суперник більший набагато, чи цей вид карате допомагає впоратися маленьким і непомітним людям з сильним супротивником? Звичайно, допомагає. Це однозначно. Тому що, взагалі, я скажу так, гарний бій той, якого не відбулося. Ну, це про вулицю, наприклад, так? Але в будь-якому разі самооборона в нас стоїть на першому місці також, оскільки карате демонструє прикладний вид бойового мистецтва, так? Тобто те, що ми робимо на турнірі, на змаганнях, на тренуваннях в даджо. Даджо – це зал, де проводяться тренування. Повинно бути все прикладне до життя. Тобто, якщо є момент, де дитині необхідно себе захистити, вона повинна себе захистити, це мінімум повинно бути якихось певних ударів, певної техніки. Мінімум для самозахисту і бажано не вв'язуватись в якісь бої, вірно? Тобто, ми навчаємо самозахисту однозначно, і це допоможе в будь-якій дитині, якщо вона навіть маленька, беззахисна, така тендітна, скажімо, і дівчатка ж так, ну, маленькі тендітні. В будь-якому разі, з будь-яким суперником, якщо це напрацьовано, якщо це вже напрацьовано якимись певними, ну, там, місяцями, роками, так, то воно однозначно вам допоможе
таких ситуацій і збіжать, скажімо так. Чи бували в вашому житті, траплялись такі ситуації, коли вам доводилося на вулиці зіштовхнутися з якоюсь неприємністю, і наскільки вдало ви виходили з ситуації? Бо це ж, знаєте, тренери, вони завжди на гачку, як то кажуть, за ними слідкують, щоб вони на вулиці нічого не зробили такого. Ну, звичайно. Ну, дивіться, ситуації такі виникають, іноді виникають, не часто, звичайно, не часто. Одного разу, навіть достатньо недавно така ситуація виникла. Я живу на районі на Червоному Камені, і там виникла така одна ситуація, але дуже швиденько вона вирішилася, і добре, що жодних проблем не виникло, і, звичайно, так і повинно бути. Тобто все ви повинно... намагаєтеся і не доводити ситуацію до конфлікту, звичайно, тобто звичайно. Піти зразу, однозначно, вирішити однозначно. Так, що... В будь-якому разі всі ситуації повинні вирішуватися словами, в першу чергу словами. Бої – це змагання, це про змагання, це про тренування. А ситуації конфліктні, які десь відбуваються на вулиці, ще щось, їх потрібно в першу чергу вирішувати словами. Все останнє – це вже зовсім інша історія, як то кажуть. Пане Євгене, а чому йдуть діти займатися карате? От яка мотивація, яка перша мотивація? Перша мотивація в дітей, котрі йдуть займатися карате, в будь-якому разі, розумієте, діти йдуть займатися для того, щоб зміцнити своє здоров'я. Це по-перше, так? Вони йдуть іноді просто, велика частина дітей йде просто тому, що там весело, наприклад. Тобто весело, круто, вони бачать, що їх друзі, знайомі ходять, займаються. Вони йдуть також займатися. Але вже потім з часом вони розуміють, що це не тільки про погуляти і побалуватись, так? Вони починають пропитуватись цим духом карате, вони починають виказувати своє бажання, от як я і казав, що до участі в змаганнях. І якщо є ще підтримка батьків, підтримка дітей, то це взагалі круто. Це взагалі круто, це взагалі супер. І діти це бачать однозначно завжди. І батьки бачать, що діти тягнуться до тренувань. Тоді от це приносить дуже велике задоволення, скажімо. Взагалі це гармонійний розвиток. І от скільки вже багато ми розповідаємо в цій студії про різні види спорту, то кожен з них розвиває дитину гармонійно. Дитина може взагалі не розуміти, що з нею відбувається, але з кожним разом, з кожним кроком вона стає кращою, сильнішою, впевненішою. В неї покращується навчання, стає кращим здоров'я, і дитина може досягти будь-яких успіхів у своєму житті. І це все тільки тому, що дитина займається спортом. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні розповіли саме про цей вид спорту. Це карате кіокюшинкай. Справді він легендарний, і багато людей знають про нього. Сьогодні ми ще і поговорили про те, як відбуваються тренування, і як дітям важливо розуміти, що з ними є тренери, які розуміють, що потрібно робити, які знають, як направити дітей, і що будь-які ситуації вирішуються спочатку словами, а вже потім за можливості. Так треба і залишати на тому етапі, з якого ми почали сьогодні з вами. Євген Шпак сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, що прийшли і поговорили сьогодні про цей вид карате. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.